До нашої студії завітали місцеві координатори програми «Академія громадян» Наталія Кутняк та Лілія Шило. Доброго дня! Доброго дня! Чи, дівчата, розкажіть, що ж це таке «Академія громадян» і в чому полягає її суть? Доброе утро всем. Значит, наша академия – это обучающий проект, который организовал Международный республиканский институт. Целью его является это научить наших участников работать с властью, правильно с ней коммуницировать и добиваться от нее как бы нужных для общества действий. Мы отобрали 22 участника, которые у нас прошли обучение в пятницу, субботу, воскресенье, которые вот у нас уже прошли. Подалось всего 50 участников, поэтому мы отобрали лучших. Мы отобрали людей, которые задействованы в различных сферах. Это как в культуре, это в волонтерстве. Это люди, которые уже работали в антикоррупционной деятельности, которые могли поделиться своим опытом, рассказать, да, получить новые знания от наших тренеров, которые, кстати, достаточно известны. И накануне проводили также обучение для наших депутатов. То есть в дальнейшем мы можем все на практике понять, кто чему научился. Если сказать за наших тренеров, то это Александр Салантай был, Владимир Фиськов и Любомир Грицак, это эксперты Института политического образования. Буквально цими вихідними проходила перша зустріч з вашими учасниками. Яким чином проходив відбір, окрім того, що ви дивилися на загальну громадську діяльність учасників? Ну, по-перше, це відбулася перша сесія лише, тобто буде ще три. Загалом передбачено 4 сесії. Цими і також буде на кожній сесії відбір учасників? Ні, буде продовжуватися в постійному складі. Єдине, якщо хтось там з якихось причин не зможе далі відвідувати, ми візьмемо з тих, хто подав заявку і чиї заявки були найкращими. Тобто ті, хто залишився в резерві? Так, так, так. Програма буде проходити у трьох сесіях. Перша сесія, що відбувалося на першій? Що відбулося на першій сесії? Ну, дійсно, ми познайомилися спочатку, тобто ми дізналися, хто чим займається, які плани, яка мотивація взагалі після проєкту, тобто що вони планують для розвитку міста. Ну, на першій сесії ми розглянули такі актуальні теми, як що таке місцева влада, як співпрацювати з місцевою владою, процедури прийняття рішень, що таке взагалі депутат, які його основні функції, обов'язки, навіщо потрібно бути, відбирати взагалі помічників депутатів. Тобто в нас багато учасників, вони хочуть себе якось реалізувати, тобто вони хочуть або стати помічником депутата, або працювати в міській раді. Ну, тобто, і цією сесією ми саме навчали їх, тобто вони, щоб вони розуміли процедуру, щоб вони розуміли, як це все відбувається, тобто ну, змогли сформувати таку комплексну картину для себе, і в подальшому вже якби визначитися, де вони хочуть себе втілити, реалізувати. Питання взагалі такі загальні, хто такий депутат, чим він має займатися, а ось чи здивували вас ваші учасники якимись неординарними відповідями на питання, хто такий депутат і чим він має займатися? Ну, ні, взагалі учасники наші вже знайомі, вони знають, що це таке, вони розуміють, а деякі вже мають навіть досвід співпраці з депутатами, так, тобто, ну, доволі добре розбираються в цьому, а завдяки нашим експертам ми просто трошки поглибились, тобто, щоб це було не лише на рівні, там, дізнати, що це, так, але більш поглибити і взагалі прописати, продумати всі ці процедури, більш як воно відбувається з глибини, тобто, ну, знутрі. Дізналися основні, можна сказати, положення, що буде на другій та третій сесії для учасників, які вже пройшли основний відбір, які будуть навчатися у повному складі. Ну, ми далі будемо продовжувати формувати нашу програму, тобто наразі складаємо основні теми, які будуть продовжуватись. Ну, на першій сесії це були такі, якби, ознайомчі, далі будуть теми вже більш міського розвитку, тобто, взагалі, як громадськості долучитися до проєктів розвитку міста, яким чином вони мають співпрацювати з засобами масової інформації, з місцевою владою, тобто, яким чином вони можуть зробити свій особистий внесок і що далі з цим робити, скажімо так. Окрім набутих знань, вже на фіналі програми, до речі, коли програма завершується, коли буде фінальна сесія? Ну, планується в червні місяці, далі планується конференція за участю громадських активістів з владою та в подальшому для тих, хто покаже себе найбільш успішно в програмі, так, планується міжнародне закордонне стажування. Тобто планується міжнародне стажування, а ось що ще отримують учасники на виході, можливо, якісь сертифікати, які підтверджують те, що вони пройшли курс такого навчання, чи, можливо, ще якісь заохочення? Так, безперечно, сертифікати будуть, проте ще планується, що під час програми учасники мають сформувати якісь свої ідеї, які потім вони втілять в проекти. Тобто це основна мета є проекти розвитку міста і
не лише міста, а й загалом країни. Тобто ми формуємо таку молоду еліту, яка спроможна дійсно до сталого розвитку міста, країни, тобто ну таке майбутнє покоління. Ви сказали, що навіть депутати будуть проходити цю сесію, другу та третю. Хотілося б дізнатися, чи вже відібрані кандидати, які зможуть завітати до вашої програми, чи, можливо, для них це ще сюрприз? Ну, депутаты уже начали проходить обучение, они обучаются по немножко другой программе, которая тоже организована IRI. Там немножко другая как бы, вот форма обучения, немножко другая форма отбора, мы к ней не имеем как бы, никакого отношения, но эксперты все как бы, вот, те же обучают тоже как бы как коммуницировать с громадою, что все-таки именно мы их избиратели, и на наше мнение нужно обращать внимание. Хотілося б також дізнатися, чи чимось цікавили та здивували вас ваші учасники, тому що тема обговорення дуже актуальна, можна сказати, навіть болюча, про роботу наших політиків та народних депутатів. Можливо, своїми ідеями та планами учасники вас здивували чи навіть заохочили до нових якихось звершень? Ну, участники у нас все очень такие неординарные, очень общительные люди, каждый со своим проектом, каждый со своей идеей. И как бы наша цель не для того, чтобы как бы они нас удивляли, а наша цель, чтобы они удивили, скорее всего, весь Николаев. В дальнейшем своим развитием, своими знаниями, и чтобы они показали другим нашим гражданам о том, что если ты чего-то хочешь, если ты видишь какую-то проблему, ты ее можешь решить. И не обязательно для этого там стоять с акцией протеста под горсоветом, а можно просто депутатскими как бы вот обращениями это решить. Можно провести свое решение на сессию, можно прийти к своему депутату и как бы пообщаться просто напрямую. Тобто можно вирішити вот проблему чисто достаточно по закону, мирно, без скандалу. Да, да. Хотілося б також дізнатися щодо реалізації проєктів. Вони це матимуть зробити на власних якихось зусиллях, чи можливо буде якась допомога їм? Ну, звісно, спочатку те, що вони планують зробити, це команда проєкту. Тобто вони мають не лише там прописати так проєкт, а підібрати тих людей, які підтримують їх ідею, розділяють і готові впроваджувати в дію. Крім того, звичайно, місто допомагатиме в реалізації цих проєктів, і не лише місто, а й власне Міжнародний республіканський інститут, який ну, діє з цією метою, аби розвивати демократію та стабільну політичну ситуацію в країнах. Тобто ці проекти вони будуть направлені на такі більш глобальні, залучатимуть різні сфери розвитку міста. І я думаю, що це не лише експертна підтримка, можливо, навіть фінансова. Тобто проект має бути довгостроковим, напевно, що адже ми якби говоримо про сталий розвиток громади і залучення якомога більшої кількості активних громадян для цього. Я думаю, що багато телеглядачів, які зараз прослухали ваш анонс, розповідь про програму, яку ви координуєте, вони зацікавились і також, можливо, захотіли спробувати себе в цій програмі. Чи буде наступний в них шанс, якісь наступні сесії після червня місяця, після першого випуску, для того, щоб знову-таки навчитися, як реалізовувати свої проекти і зробити Миколаїв кращим? Ну, я думаю, що так, тому що насправді IRI працює в 4 містах Миколаєва, ну, на 2017 рік. Тобто це Хмельницький, Маріуполь, Дніпро та Миколаїв. Академія громадянина проводиться, наскільки знаю, вперше так, в Миколаєві. І насправді організатори планують подалі розвивати цей проєкт, тому я думаю, що в майбутньому році буде ще один набір, де ті, хто не з якихось причин не зміг взяти участь в цьому році, зможуть взяти в наступному. Що ж, я думаю, наших глядачів тепер буде шанс, щоб до наступного року стати активним громадянином, щоб пройти відбір і навчитися, як зробити наше місто гарним, активним, творчим та дійсно з новими проєктами, з новими силами, з новою молоддю змінити щось, що заважає йому стати кращим у нашій країні. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітали Наталя Кутняк та Лілія Шилова, місцеві координатори програми «Академія громадянина».